справжній бум розлучень серед українських зірок. Спочатку Цідзьо зізнався, що розлучається з дружиною, співачкою Славією. Пара була разом 20 років. Не склалися стосунки і у співачки Ірини Білик з п'ятим чоловіком, фотографом Асланом Ахмадовим. Я твоя маленькая девочка в шикарном авто, я твоя ласкавая море, что нельзя переплыть, я знаю то, о чем, наверное, не знает никто, мне просто очень нужно любить. У відвертому інтерв'ю Маші Єфросініній 51-річна співачка зізналася, що сама стала ініціатором розлучення. Подружжя не витримало випробування відстанню. Під час карантину 48-річний Аслан, який працює та живе в Росії, майже не приїжджав до Ірини і їхнього спільного 5-річного сина Табріза. Ірина Білик вирішила, такий шлюб не для неї. На 13-му році завершився і шлюб репера «Позитива» й Анни Андрійчук. Про це дизайнерка розповіла в одній із серій реаліті-шоу своєї подруги, співачки НК. Я довго носила це в собі, переживала. Було складно це прийняти, і тому я мовчала. Ми більше не муж і жена. Аня розповіла, вона вдячна своєму колишньому чоловіку за все, і залишилися вони у гарних стосунках. Відомого голлівудського актора не впізнали і не обслужили в ресторані. Днями зірка фільмів «Великий тато» і «51 поцілунків» Адам Сендлер разом із донькою завітав у недорогий ресторан. Актора попросили почекати півгодини, адже всі столики були зайняті. 54-річний Адам чекати не захотів. Вічливо попрощався і пішов. І лише через деякий час працівниця ресторану, яка спілкувалася з зіркою, зрозуміла, хто це був. І опублікувала відео з камер спостереження у тіктоку, де звернулася до Адама Сендлера з проханням повернутися. Брітні Спірс зізналася, що комплексує через занадто привабливу зовнішність свого хлопця, 27-річного Сема Асгарі. Але водночас він мотивує її ставати кращою. Я маю привести себе у форму, враховуючи, що тіло мого хлопця гарячіше від гарячого. Тому я багато бігаю і намагаюся харчуватися правильно, якщо не зриваюся, як вчора ввечері, коли я з'їла банку арахісу. Брітні продемонструвала на відео свою схудлу фігуру. Прихильники у коментарях заспокоїли зірку. Може, твій хлопець і гарячий, але ти Брітні Спірс. Ідеальна королева у будь-якому розмірі. 56-річна Моніка Белучі в еротичній білизні приготувала макарони із сиром. Та зробила вона це для фотосесії у відомому глянці. Прихильники вкотре були вражені молодим виглядом зірки. Та дехто вирішив, що Моніка одяглася занадто відверто для подібного фото.